У далекому світі, де мир і процвітання були замінені руїнами і хаосом, сталася катастрофічна ядерна війна. Великі міста перетворилися на попіл, а ландшафт перетворився на безлюдні пустки. Вижили, шукали ресурси, живучи в постійному страху перед радіацією, мутантами і розбійниками. Колись квітуча цивілізація зруйнувалася, залишивши за собою руїни і спогади про краще життя. Суспільство розпалося, і з'явилися нові форми управління, керовані владою і виживанням. Серед хаосу почали з'являтися шепітки про стародавнє пророцтво серед вижилих. Коли світ лежатиме в руїнах, а надія буде лише іскрою, з попелу постане Спаситель. Це створіння ні повністю людське, ні повністю машинне, матиме силу об'єднати розрізані залишки людства протягом своєї подорожі. Вони зустрінуться з темрявою, відновлять надію і направлять світ до нового світанку. Це жах. Мені набридло в світі, де нема миру і спокою. Мені просто хочеться завтра побачити зелену землю, рослини і багато чого відновленого. Розумію тебе, мала. Розумію. І хто зна, що буде завтра? Може все повернеться до норми, або так і буде ця пекельна пустеля? А? Ерік? Що таке? Зайнятий переглядом тим, що я називаю чудом, пролітаючи перед очима. Тобто? Сама поглянь. Господи, треба йому допомогти. Він, можливо, ще живий. І що з ним робити? Можемо його полагодити, якщо у нього щось зламалося. Не приближайся до нас! У мене є рушниця, і я можу з тебе застрілити. Все гаразд, не треба боятись, я не хочу вам причинити зло. Я Отчо, робот Отчо, бот миру і справедливості. Ясно, мене звати Ерік, а це моя подруга Лея. Салют. Можу я поцікавитися, що сталося зі світом? Звісно. Наша планета перетворилася в пустелю через ядерну війну. Весь вогонь вбив усе живе, перетворив весь транспорт і ржавий метал. І всі міста перетворились в руїни. До війни я працював інженером у невеликому містечку до катастрофи. Моє життя змінилося назавжди, коли сталася війна. Я втратив свою родину, але я втратив своїх батьків. Я знайшов її в зруйнованому домі. Оу, який жах. Що ж, пора мені розказати, звідки я родом. Гарний варіант, бо нам би хотілося дізнатися, звідки ти. Прийшов з іншого світу, де є роботи і люди. В мене є друзі, їх всього четверо. Це Лілі, Єва, Джеремі і Адам. Ми разом об'єднувалися і разом рятували світ від бота-диктатора-комуніста Громили. Ми навіть підривали його базу, тим самим зупинивши його.
І відтоді про Громилу ніхто нічого не чув. Лея, можеш розказати про себе? Чому би і ні? Так, значить, люди з усього світу відмовляються підкорятися мені. Але нічого, скоро я це виправлю. Пане генерале, я отримав новину. Мені сказали, що два кіборги були вбиті. Їх вбив якийсь незнайомець. Що? Хто він? Не сказали його ім'я, але мені сказали, який він виглядає і його нік. Це був робот. Він був весь синім з жовтими долонями. І він називає себе Ботом Миру і Справедливості. Правда? Розкажи мені ще більше про цю машину. У мене є троє друзів. Це Люсі, Макс і Зора. Двоє з них до війни дізналися про легенду, яка звучала так. Коли світ лежатиме в руїнах, а надія буде лише іскрою, з попелу постане спаситель. Це створення ні повністю людське, ні повністю машинне. Матиме силу об'єднати розрізані залишки людства. Протягом своєї подорожі вони зустрінуться з темрявою і відновлять надію і направлять світ до нового світанку. Зрозуміло. Ця легенда звучить саме так. Знаєш що, отче? Ми можемо повернути світ до норми, якщо ми об'єднаємось. Ти наша остання надія. Гаразд, я з вами. Я ні за що не залишу ваш світ в біді. Я сумніваюся, що той так званий бот миру і справедливості на стороні добра. Можливо, але ми дізнаємося, коли ми з ним зустрінемось. Дівчата, боти Армадона тут! Тікайте! Я з вами розберусь. Це твій кінець, людисько. Не так швидко. Ти вбив їх, ти вбив цих мерзотників. Боже мій, Макс! Усе, Макс. Рана вилікувана. Дякую тобі, Люсі. Спасибі тобі, синій друже, за порятунок. Як тебе звати? Я Очо. Ваш друг Ерік багато чого мені про вас розказував. Макс, у нашому бункері є мішки з насінням, аби повернути всю природу. Це чудово! Ми можемо повернути землі колишній вигляд. Так, але спочатку треба зупинити цього тирана. Ми повинні знайти спосіб зупинити Армадона. Ми у справі з вами. Очо добрий, це незвичний робот. Він наш єдиний шанс. Прокляття! Ця синя залізяка сильніша, ніж я думав. Якщо ви збираєтеся розказати мені те, що сталося вчора, то не треба. Я вже сам знаю. І доктор розказав. Так, все, зрозуміло. Але мені прийшла новина про те, що повстанці і цей синій бот їдуть до нас. Вони мене не зупинять. Будьте готові до їхньої появи! Так, все, зрозуміло. Ти когось бачиш? Ні, нікого нема. Хвилинку. Ти чуєш цей звук?
Вони тут! Супираюся. Ви йдіть до генерала, а ми розберемося з його посіпаками. Гаразд. Я бачу всіх щурів. За ними! Ерік, за ними гоняться. Отже, ти розберешся з Армагеддоном сам, а ми з Лею і розберемося з іншими прислужниками. Удачі тобі! Гаразд, бажаю і вам удачі. Армагеддон! Вітаю тебе. Ти, мабуть, очу. Радий тебе бачити. Як ти? Так, це я. І в мене все ніщак. Все, досить, балачок. Я прийшов за тобою. Так, це правда. Я чув від капітана про те, що ти прийдеш за мною. Щоб ти знав, я був генералом ще до війни. І тепер я знаю всі бойові навички. От, здохни, очу! Бачу, ти підготовлений, але твої удари слабкі, як укуси комара. Я не хочу тобі робити боляче, але ти не залишив мені вибору. Гать! Все закінчено. Народ! Очо! Очо! Ти живий! Так, це правда. І генерала Армагеддона більше нема в живих. Тож, він більше не буде нікого турбувати. Що ж, думаю, вже настав час повернути землі колишній вигляд. Thank you.
続けて、そしてありがとう。